Всім доброго дня! Хочу коротенько подивитись налаштування параметрів і огляд інструкції до гібридного інвертора від PowerMer компанії. Взяв за основу таку інструкцію. Вони всі дуже схожі. В принципі, і інші інвертори мають схожу конструкцію і схожу інструкцію. І беру цей за основу, деякі мануали просто додам, об'єднаю, щось сам переведу, щось візьму переведене і покажу. Вказані інструкції з безпеки, що можна робити, що не бажано. Почитайте, зайвий раз не завадить. Відна інформація про інвертор. Вказано, що це інвертор поєднує функції сонячного зарядного пристрою для акумулятора, джерела безперебійного живлення і так далі. Має чисту синусоїду, діапазон напруги, який можна налаштувати і для споживачів, і для акумулятора. Обрати конфігурацію індивідуально для акумулятора або із тих конфігурацій, які вже є задані. Захисти різні від перевантаження, перегріву, короткого замикання, Wi-Fi опціонально. Функція холодного старту – це що можливий запуск лише від батарей, без мережі. Просто підключили батареї, вмикнули кнопку і буде видавати 220 на виході. Чи 230-240 можна налаштувати. Можливе підключення до літієвої батареї. Вказано прямо в інструкції. Для використання з літієвими батареями, літій-іон чи літій-залізофосфат, треба налаштувати, скажімо так, профіль користувача особистий з індивідуальними параметрами батареї, напруги заряду, струм заряду і там багато параметрів, пізніше покажу. По схемі бачимо, що можливе підключення сонячних панелей, генератора або мережі. Підключається також акумулятор напряму до інвертора і споживачі. І, відповідно, можна налаштовувати різні пріоритети по вибору джерела основного живлення, чи це мережа буде, чи сонячна система, чи просто живлення від акумуляторів, скажімо так. Далі бачимо описані всі порти і роз'єми, кнопки. Під цифрою 1 ЖК-дисплей показаний, під цифрою 2 індикатор стану. Подивимось далі, як саме індикатор стану і зарядки працює, як моргає. 4 – це індикатор несправності, червоний світлодіод. Цифрою 6 показаний вимикач живлення, який знаходиться збоку на корпусі. 7 і 8 – це клеми для підключення вхідної мережі змінного струму і вихідної мережі для споживачів. Під цифрою 10 – клеми для акумулятора. Цифра 11 – автоматичний вимикач, це у більш потужних версій є окремо захист, який можна відновити. І цифра 12 – комунікаційний порт RS-232. Цим дротом з'єднується інвертор із Wi-Fi модулем. На цій сторінці показано, як встановлювати інвертор, які відстані мають бути. Показано, що треба зняти перед підключенням проводів нижню кришку, і тоді відкриється доступ до клемних колодок для підключення дротів. Встановлення інвертора повинно відбуватись на негорючі матеріали, дерево не допускається, бетон, газобетон, можливо, кирпіч і так далі. Повинен бути доступ свіжого повітря, зверху 50 см, знизу 50 см і по бокам зліва-справа по 20 см. Це рекомендація від виробника. Температура навколишнього середовища від 0 до 55 градусів Цельсія. Досить велика верхня межа температури. Показано, що можна прикрутити гвинтами М4 або М5, але в принципі це можуть бути будь-які будівельні дюбелі, саморізи і так далі. Підключення батареї вказано, що необхідно встановити окремий захист від перевантаження для постійного струму. Типу якийсь або запобіжник, або DC-автомат і так далі, щоб була можливість і відключити, в принципі, і захист від перевантаження. Для підключення акумулятору треба вибирати кабель відповідного перерізу. Вказаний кабель 4 АВГ 22 мм квадратних. Для 24 кВт 24 вольта 14 мм квадратних. 3,2 кВт 24 вольта 35 квадратів. Цікаво, що в моїй бумажній інструкції для версії 3 кВт кабель 14 мм квадратних, а тут вказано для 3,2 кВт тих же 24 вольта живлення 35 мм квадратних. Зайва товщина не завадить, зайвий переріз, але треба дивитися, щоб в клему влізло. Якщо кабель напряму не влазить, просто його обжати, можна використати якісь перехідні клеми і
з більшого діаметру перейти на менший уже безпосередньо перед підключенням до інвертора. Показана схема з'єднання акумуляторів. Для 12-вольтового інвертора можна з'єднувати паралельно, наприклад, 2 акумулятори або і більше. Для 24-вольтової версії, відповідно, послідовно 2 12-вольтових акумулятора, а для 48-вольтової версії 4 12-вольтових послідовно. Це вказані, грубо кажучи, свинцеві акумулятори. Якщо літій-залізофосфатні, то використовуємо для 12-вольтової версії, це може бути 4С схема, 4 комірки послідовно, або 4С2П, 4 послідовно і по 2 в паралель. А для 24-вольтової версії це 8 комірок, відповідно, послідовно по 3,2 вольти номінальної напруги, або 8 послідовно там і по 2 в паралель. Різні схеми є. Підключення, так, це якщо коротко. Вказано, що перед останнім підключенням або вмиканням автомату переконайтесь ще раз, що плюс і мінус підключені правильно. Від себе ще додам пораду, якщо БМС має через меню відключення споживача, спочатку підключити акумулятор, виконати всі підключення, а потім вже через меню включити вихід з БМС напруги до інвертора. Це не дасть, щоб під час підключення виникла іскра, бо коли підключаємо клему, буде завжди велика іскра під час заряду конденсаторів у самому інверторі. Підключили, включили в БМС Discharge і напруга подалась на інвертор. Тут вказані у нас різні дані по підключенню 220 вольт, для підключення входу і виходу змінного струму 220 чи 230 вольт. Обов'язково треба дотримуватись саме підключення AC вхідних клем і вихідних роздільно. Якщо ми подамо на вихідні клеми інвертора мережу 220, то велика вірогідність, що транзистори вийдуть з ладу. Вказаний переріз дротів, який бажано використовувати для 1,5 кВт версії 14 АВГ, для 2,4 кВт 3,2 кВт 12 АВГ. Ну, грубо кажучи, там, напевно, для 1,5 кВт 2,5 кабель, а для 2,4-3,2 кВт це вже може бути ближче до 4 квадрат, напевно. Вхід до інвертора має також бути поданий через автомат або запобіжник. Підбирайте необхідний номінал. По підключенню показано, що L-дріт – це вхід для фази, N – для нейтралій, і заземлення до корпусу підключається. У деяких моделей підключення заземлення йде через клемну колодку. В пункті 4.6 вказано підключення фотоелектричних модулів панелей. Потрібно встановлювати окремий автоматичний вимикач постійного струму між інвертором і панелями. Також потрібно встановлювати різні захисти для захисту від статичних грозових розрядів. Це окрема тема і дуже довга. Стосовно напруги сонячних панелей, вказано, що потрібно враховувати наступні параметри. Напруга холостого ходу ВОЦ фотоелектричних модулів не повинна перевищувати максимальну напругу холостого ходу фотоелектричної матриці інвертора. В моєму випадку максимальна напруга холостого ходу вказана на інверторі 450 вольт. І діапазон напруги МППТ вказано від 90 вольт до 450. Тому за ці межі виходити не потрібно. І може навіть до 450 вольт краще і не підходити, а там 400 вольт, наприклад, максимальну напругу вибирати для сонячних панелей. В інструкції до ПАВМР вказано приклад використання сонячних панелей, що це взято за основу панелі 250 Вт потужності з напругою максимальної потужності 31 вольт. Струм короткого замикання 8,4 А і кількість ячеїк сонячної панелі 60. І відповідно можна підключити мінімально 4 такі панелі послідовно. І при напрузі 30 вольт робочій максимальної потужності буде 120 вольт напруга на вході MPPT-контролера. Це, в принципі, нормально, так, не менше, ніж 90 вольт. І далі можна з'єднувати послідовно 6, 8, 12 штук, 13 панелей. І, відповідно, при з'єднанні 13 панелей ми отримуємо максимальну напругу, яку можна підключити на вхід контролера.
13 панелей по 30 вольт. В цій інструкції вказано 13 панелей, максимальна кількість для 30 вольт в даному випадку. Але в бумажній інструкції, там де в мене 450 вольт максимальна напруга холостого ходу, то вказано 12 панелей. І от треба, щоб, грубо кажучи, не вийти за оцю максимальну напругу. Якщо 12 панелей по 30 вольт підключить, вірніше по 37,7 вольт, то ми виходимо там на оту якраз максимальну напругу холостого ходу 450 вольт. Тому це такі особливості високовольтних цих контролерів, що тут під'єднуються панелі не паралельно, там 12-24 вольтові, а послідовно і набирається, причому досить велика напруга. І тому в такого підключення є певні плюси, тому що можна використовувати дроти меншого перерізу. 4 квадрати, там 6, наприклад. Вибираємо в залежності від потужності. А якщо напруги невеликі, там 24 вольти чи, наприклад, 90 вольт, і треба взяти потужність 5 кВт, чи 10, чи 20, чи 30, і відповідно дроти будуть мати великий переріз. Також, в принципі, для іншого виробника інструкції бачимо, що вони також вказують 250 Вт панелі. В принципі, так само послідовно. Тут кількість вказана 12 штук максимальна. Для підключення це якраз от виходить на межі 450 вольт по входу. Треба набирати, конфігурувати різні варіанти. І якщо відповідно потужність нам треба, наприклад, там 8 кВт отримати, то це може бути 8 штук послідовно по 2 рядки. Показано, що треба перевірити все добре перед включенням самого пристрою. Роз'єм для підключення Wi-Fi модулю. Потрібно встановити додаток або з веб-сторінки комп'ютера. Ще не тестував саме підключення по Wi-Fi, буду пробувати пізніше. Показаний вимикач для включення пристрою. Він знаходиться у різних версіях, трошки в різному місці, але збоку, біля фільтра повітряного. Панель управління та індикації має дисплей, світлодіодні індикатори і функціональні клавіші. За допомогою функціональних клавішей здійснюється переміщення по меню, кнопка Escape для відміни, для виходу з меню, для Up і Down для переміщення по меню, вверх-вниз, Enter чи OK для підтвердження вибору і для входу в меню. Затискуємо там більше 4 секунд і відбувається вхід в меню, головне, для налаштування параметрів. Світлодіод AC інвертор, значить, якщо постійно горить, значить пристрій живиться від мережі. Якщо блимає, живиться від батарей або від сонячних панелей. Зелений світлодіод Charge. Якщо світиться постійно, то акумулятор повністю заряджений. Якщо блимає, йде заряд акумулятора. Світлодіод помилки червоний. Постійно горить, це значить у інверторі сталася помилка, а блимає стан попередження. Попереджує про якісь можливі аварії і треба звернути увагу на, можливо, коди помилок і так далі. Бачимо на самому екрані піктограми AC і PV. Вони обозначають, що пристрій працює від мережі або від сонячних панелей чи акумулятора. На дисплеї зліва зверху показані значення або вхідної мережі, або акумулятора. Якщо вхідна мережа, то показана потужність, напруга, частота. А якщо для акумулятора, то це вказаний струм, напруга акумулятора і так далі. А з правої частини зверху показані параметри, які відносяться відповідно до напруги, яка виходить з інвертора. Це рівень потужності у кіловатах і вольтамперах, у відсотках від максимальної потужності завантаження і частота мережі. І струм, здається, там також можна подивитись. Посередині зверху будуть вказуватись номери програм для налаштування параметрів. Коди помилок в основному меню також будуть відображатися посередині зверху. Буде блимати код попередження або код несправності. На дисплеї завжди відображається ще індикатор навантаження у відсотках. Він приблизний. Бачимо від 0 до 24%, від 25 до 49% і так далі. І максимально від 75 до 100% рівень
завантаженості. Інформація про режим роботи на дисплеї також відображається. Значок синусоїди вказує на підключення пристрою до електромережі. Значок сонячних панелей вказує на підключення пристрою до панелей сонячних. Обхід – це байпас. Там такий значок байпас, саме значок байпас буде вказаний. Це на те, що навантаження живиться від мережі, що акумулятор і інвертор не використовуються, просто в обхід просто напруга в обхід інвертора проходить із входу інвертора на вихід. Значок з одної сторони синусоїда, а з іншої постійний струм вказує на те, що мережа зарядного пристрою працює. Мається на увазі, що відбувається заряд акумулятора. Піктограма з одної сторони постійний струм, а з іншої змінний, вказує на роботу системи інвертора постійного змінного струму, що відбувається перетворення із постійного струму від акумулятора, грубо кажучи, у 220-230 вольт змінний струм для живлення споживачів на виході. Піктограма закреслений динамік вказує на те, що сигналізація пристрою вимкнена, аварійна сигналізація. Далі вже буду брати інформацію з української версії інструкції. Це інструкція не від PowerMer, а від іншого виробника. Але всі налаштування і скорочення вони такі самі. Показано, що для входу в меню треба затиснути кнопку підтвердження протягом 3 секунд, і пристрій перейде в режим налаштування. І далі кнопками вибором Up і вверх і вниз вибираємо програму, натискуємо ОК для підтвердження і змінюємо налаштування. Після зміни налаштувань натискаємо кнопку Escape для виходу. Номер програми вказаний, програма 00 для виходу. Можна повернутися просто на цю програму або натиснути Escape і повернутися в головне меню. Програма 1 вказана для вибору пріоритету джерела живлення. Якщо вибираємо параметр USB, то енергопостачання буде забезпечувати живлення навантаження в першу чергу. Типу спочатку мережа від міста, потім сонячна енергія та енергія батарей будуть забезпечувати живлення навантаження тільки тоді, коли електромережа відсутня. Значить, пріоритет мережа, і потім сонячна і батареї. Розшифровується воно як utility, типу як мережа спочатку, потім solar S, а потім B battery. Значить, utility, solar і better. Якщо вибираємо SUB, відповідно solar спочатку, потім utility мережа і потім battery. Сонячна енергія забезпечує живлення навантаження в першу чергу. Відповідно, спочатку сонце. Якщо сонячної енергії недостатньо для живлення навантаження, то одночасно електромережа буде забезпечувати живлення навантаження. Наступний пріоритет SBU. Типу, значить, у нас сонячні батареї, потім акумулятор і потім U, utility мережа. Значить, читаємо описання. Сонячна енергія забезпечує живлення навантаження в першу чергу, правильно, S буква. Якщо сонячна енергія недостатня, для живлення навантаження, енергія батареї буде забезпечувати живлення навантаження одночасно з сонячною. Значить, сонце працюють батареї, і вже коли батареї розрядились і сонця немає, тоді підключається мережа. Ну, це взагалі не наш режим використання. Думаю, розряджати акумулятори повністю, коли є мережа, потім зникла мережа і у вас немає нічого, ні сонця, ні акумуляторів, ні мережі. Тому SBU точно не треба використовувати. А там уже дивимося, чи USB, чи SUB. В принципі, якщо навіть немає сонячних панелей, то можна використовувати обидва варіанти, і USB, і SUB. Тому що в першому режимі у нас енергопостачання відбувається від мережі, грубо кажучи, те, що нам потрібно, а сонячна енергія буде забезпечуватись тільки коли немає мережі. Але якщо у вас є сонячні панелі, то, звісно, краще використовувати спочатку сонячну енергію живлення, а потім уже буде підключатись мережа. Сподіваюсь, що для підмішування все-таки. І, напевно, от в цьому режимі SUB, коли сонце працює, мережа, і коли, значить, у нас сонце
немає, працює більше мережа. І коли, відповідно, мережа зникає, то тоді вже підключаються батареї. Типу батареї працюють в останню чергу. Ну, це найбільш такий логічний режим використання, якщо є сонячні панелі. Але його навіть можна використати, коли немає сонячних панелей, просто працює мережа. І все. І вже потім, коли зникла мережа, переходить на батареї. Тому для себе лишу, напевно, варіант SUB, нехай буде. І для тестів сонячним вхідом також підійде цей режим використання. Далі дивимося другий пункт – максимальний струм заряду. В цьому пункті вказаний не сам струм заряду, а максимальний струм заряду, якщо просумувати його і від мережі, і від сонячних панелей. Тому враховуємо цей параметр при послідуючих налаштуваннях. Встановити його можна в діапазоні від 10 до 80 А. Відповідно, він буде означати, що якщо 80 А, то акумулятори не будуть заряджатись все одно більше, ніж 80 А. Чи буде то мережа давати, наприклад, 60 А і 20 від сонця, чи навпаки, загальний струм заряду не перевищить 80 А. Якщо обмежуємо 10 А, то, відповідно, і від мережі, і від сонця не пройде більше, ніж 10 А загалом. А окремо для сонця струм заряду і для мережі налаштовується в слідуючих параметрах. В програмі 3, параметр 3, можна налаштувати діапазон вхідної напруги змінного струму. Бачимо, що якщо встановимо значення APL, то буде діапазон напруги від 90 до 280 вольт змінного струму. І якщо буде така напруга, то пристрій не буде переходити на акумулятори, для нього це буде нормальна напруга. Для нас і для наших споживачів це занадто широкий діапазон напруги, і тому вибираємо режим UPS 170-200 вольт. Більш-менш нормальний режим, 170 трошки може і замало, було б краще 190, але те, що є, вибираємо. В принципі, у вас має стояти на вході якесь реле напруги, яка буде відсікати там нижче 185, наприклад, вольт напругу або 180. Але цікаво, що вхідна напруга, бачимо, саме до 280 вольт. Відповідно, якщо він буде працювати просто від мережі, то він ці 280 вольт буде пропускати на споживачі. Тому він не буде працювати як стабілізатор. Не буде вирівнювати напругу, не переходити на акумулятор, просто давати 280 вольт з входу на вихід. Тому встановлюємо реле напруги перед такими штуками і обмежуємо той діапазон напруги, який нам потрібно, скажімо, від 180-185 вольт до 260, допустимо. В параметрі 5 задаємо тип акумулятора. За замовчуванням це AGM акумулятор, гелевий типу, як це свинцевий. А floated, відкритий, вказано, це, грубо кажучи, той же свинцевий, просто з рідким електролітом, напевно. Тому, в принципі, для них параметри мають бути однакові, і AGM, і floated. Для вибору floated FLD режим, для AGM, AG і то M, типу така у них. Для себе, відповідно, вибираю режим користувача. User Defined визначається користувачем, USE режим. І напругу заряду і акумулятора, напругу заряду акумулятора і напругу відключення постійного струму можна налаштувати в програмах 26, 27 і 29. І там і буду, відповідно, вибирати режими заряду, які мені потрібні для літій-залізофосфата. І для літіона також можна буде налаштувати у тих параметрах відповідну напругу. У цій інструкції вказаний ще акумулятор Pylon TH. У PowerMer у інструкції не бачу цього режиму вибору акумулятора. Тільки AGM, Floated і User Defined режим, визначений користувачем. Програма 5 задаємо параметр автоматичного перезапуску при виникненні перевантаження. Перезапуск відключений за замовчуванням і можемо включити. Відповідно, якщо сталося у нас перевантаження пристрою, чи відновить він роботу самостійно, чи треба йому, скажімо так, збити аварію, і він відновить тоді тільки роботу. Напевно,
Можна включити перезапуск автоматичний. Я в себе включу. А ви вже дивіться, як вам краще. Якщо у вас, скажімо так, часто стаються якісь перевантаження, то треба звернути на це увагу, і це не є добрий режим роботи для пристрою. Параметр 7 – автоматичний перезапуск при перегріванні. Рестарт перезапуск відключений за замовчуванням. Якщо вже стався перегрів, то, напевно, треба звернути на це увагу. Тому я перезапуск не буду включати, так і лишаю відключеним при перегріві. Вихідна частота в параметрі 9 можна задати 50 Гц за замовчуванням або 60 Гц. Обережно вибираємо цей параметр, тому що 60 Гц може вивести техніку з ладу вашу. Параметр 10 – вихідна напруга. За замовчуванням вказано 230 вольт. В принципі, це значення відповідає дійсності для сучасної техніки. 230 вольт можна залишити. Значить, в параметрі 11 можна задати максимальний струм зарядки від мережі. Відповідно, в нас ще впливає програма 2, загальний струм заряду і від мережі, і від сонця. Тому вибираємо необхідний струм заряду. Для мого інвертора вказано від 2 А до 60 А. В цій інструкції вказано до 80 А. Дивимось конкретну інструкцію і конкретний пристрій, бо струм заряду може відрізнятися. Тому вибираю параметр струм максимального заряду від мережі 60 А. Параметр 12 – установка напруги акумулятора для переходу на живлення від мережі в режимі SBU, пріоритет SBU. Якщо у нас Solar Battery і мережа, то коли у нас розрядиться акумулятор до певної межі, переходить на мережу тоді вже. Так як цей режим, я думаю, мало хто взагалі буде використовувати, але кому потрібно, вибираємо напругу відповідно. Можна задати в діапазоні для 24-вольтової моделі від 22 до 25,5 вольт. А для 12-вольтової моделі від 10,5 до 15 вольт. Розрядився акумулятор, наприклад, до 12 вольт для залізофосфата, якщо це 12-вольтовий, то переходимо на мережу. Мало кому потрібно буде цей 12-й саме режим. 13-й параметр – установка напруги акумулятора для переходу на живлення від акумулятора в режимі SBU. Знову ж таки, мало кому потрібен цей режим. Це значить, що у нас акумулятор повністю зарядився або зарядився до якоїсь напруги, і можна переходити знову на режим роботи від акумулятора. Можна вибрати, що тільки коли акумулятор повністю зарядився або має певну напругу, тоді переходить в цьому режимі на живлення від акумулятора. По 16 пункту є трохи відмінності від української версії інструкції. І, значить, тут в PowerMer інструкції вказано, що можна вибрати режим Qt. Він означає, що зарядка буде відбуватись в першу чергу від мережі. Сонячна енергія заряджатиме батарею лише тоді, коли немає живлення від мережі. Режим CS0, напевно, чи CSO. В цьому режимі спочатку буде відбуватися зарядка від сонячної енергії, це перший пріоритет, а потім від мережі, коли сонячна енергія недоступна. Якщо у вас, відповідно, є сонячні панелі, то це, напевно, кращий варіант – заряджати від сонця, ніж від мережі, якщо є сонячні панелі. Режим SNU, і сонячна енергія буде заряджати одночасно і мережа. Solar and, напевно, Utility. Сонячна енергія і мережа будуть заряджати батарею одночасно. Це якщо треба зарядити максимально швидко, наприклад, можна вибирати такий режим заряду. І режим OSO, напевно, це Only Solar, вони зашифровують так, що буде заряджання відбуватись тільки від сонячної енергії. І без різниці, чи в цей момент присутня мережа, чи її немає. Параметр 18 – управління сигналізацією. Це саме цей звуковий сигнал, який подає інвертор. Можна його відключити, аларм ON, сигналізація вімкнена за замовчуванням. Або відключити
виставивши B-OFF, Beeper OFF. 19-й пункт – автоматичне повернення до екрану за замовчуванням. Якщо цей параметр вибрано, незалежно від того, як користувачі перемикають екран дисплея, він автоматично повернеться до екрану дисплея за замовчуванням. Вхідна напруга, вихідна напруга, якщо не натискати жодної кнопки протягом 1 хвилини. Типу, якщо заходимо в меню, змінюємо якісь параметри і протягом хвилини ніякі кнопки більше не натискаємо, у нас вийде у головне меню. За замовчуванням так включено. Якщо треба залишатися у останньому екрані і не треба повертатися, якщо довго налаштовуємо, то можна виставити не ESP режим, а оцей IEP. І тоді не буде повертатись в головне меню. Управління підсвічуванням, 20-й параметр. Підсвічування за замовченням увімкнуто. Якщо треба вимкнути, вибираємо параметр L-OFF. Це мається на увазі підсвічування дисплею. Параметр 22 – звуковий сигнал при відключенні основного джерела. Коли інвертор переходить на батареї, то відбувається такий довгий сигнал біпера. Його можна вимкнути, щоб вночі там не заважало спати. Аларм ON, за замовчуванням включений режим. І можна відключити його. Параметр 23 – перевантаження байпасу. Якщо цей параметр активовано, пристрій перейде в лінійний режим, якщо станеться перевантаження в режимі роботи від батареї. Bypass Disable. Режим байпасу відключений за замовчуванням. Якщо треба, можна включити. Значить, за замовчуванням цей параметр відключений. І, відповідно, якщо станеться перевантаження в режимі роботи від батареї, то пристрій не перейде в лінійний режим. Не знаю, як краще, поки що лишу так, як є, а потім подивлюсь. 25-й параметр – запис коду помилок. За замовчуванням включений. Нехай буде включений. 26-й параметр – напруга об'ємної зарядки. Це вже такі цікаві параметри для заряду батареї. Режим CV – Constant Voltage. Якщо в програмі 5 вибрано режим, скажімо так, користувача Self-Defined, що можна визначити самому необхідні напруги, а не ті, що вибрані при певному акумуляторі, то можна налаштувати ці діапазони від 25 вольт до 31 для моделі на 24 вольти. Для 48-вольтової версії бачимо від 48 вольт до 62 вольт, а для 12-вольтової версії від 12,5 вольт до 15,5 вольт. В англійській версії вказаний цей режим заряду як Bulk Charge Voltage напруга. Ці параметри дуже важливі, тому що вони дають можливість, грубо кажучи, задати режим роботи літій-іонної батареї, навіть для пристрою, який не підтримує за замовчуванням літій-іон. Виставляємо напругу, яка нам потрібна для заряду, і пристрій буде працювати наприклад, з літій-залізофосфатом, як в моєму випадку. Для літій-залізофосфата максимальна напруга заряду 3,65 вольт на одну комірку. Відповідно, максимальна напруга заряду для 8 комірок, як в моєму випадку, 3,65 на 8 штук, це 29,2 вольт. Це максимум, що можна виставляти. Тут можна виставити до 31 вольта. В принципі, нормальним значенням також є 3,55 вольт для літій-залізофосфата. Множимо на 8 комірок, це 28,4 вольт. І, скоріш в себе, я буду виставляти десь таку напругу, 28,4 вольт. Це нормальна напруга. Рівень заряду буде в акумулятора там 99-98%, напевно. Скоріше 99%. Можна вказувати, скажімо так, 3,5 вольт. Трошки буде менший рівень заряду, але акумулятори довше прослужать. Можна і 3,45 вольт заряджати навіть. Вибирайте самі, що вам більше підходить. Я виставлю, виходячи із 3,55 вольт на одну комірку. Для літій-іона
Це, напевно, близько 4,1 вольт напруга на одну комірку. І для 24 вольт це має бути 7С, 7 комірок. 7 по 4,1 вольта – це 28,7 вольт максимально. Ну, можливо, хтось захоче заряджати до 4,2 вольта. Якщо 4,2, то це 29,4 вольта максимальна оця напруга об'ємної зарядки Constant Voltage. Все, сподіваюсь, пояснив добре. 27-й параметр – це плаваюча напруга зарядки. В англійській версії вона звучить як Floating Charging Voltage. Це напруга, до якої опуститься заряд після уже об'ємної зарядки, після Constant Voltage. І для літій залізофосфата, в принципі, нормальна ця напруга Floating 3,4 вольта. Типу ми підняли, зарядили до 3,55 і потім зарядний пристрій зменшує напругу до 3,4 на комірку, до 27,2 вольт виходить. Можна встановити таке значення 27,2 вольти. І це буде більш-менш правильне значення. Задати можна в діапазоні від 25 вольт до 31 вольти. Це для 24-вольтової версії. Для літіона я не дуже знаю це значення. Ну, напевно, що десь близько 4,1 вольт чи 4,05 може. Оця напруга флоутинга. А може і 4 вольти, чесно кажучи, не знаю. Якщо 4 вольти на 7, 28 вольт треба задати для 7 комірок. Дивіться, значення прораховуйте. Для різних напруг воно відповідно буде відрізнятись. Для різних напруг я маю на увазі акумуляторів, чи це 24 вольтова версія, чи 48 вольт і так далі. І ще стосовно цієї плаваючої напруги, це мається на увазі напруга буферного режиму. Це та напруга, яку зарядний пристрій буде постійно підтримувати на акумуляторі. І тому, якщо це для свинцевого акумулятора, то напевно, що це має бути напруга для 12-вольтового акумулятора близько 13,8 вольт, може 13,6 вольт навіть, щоб він не кипів і не втрачав свою ємність. Підбирайте самі, яка вам більше підходить. Різні є думки стосовно цього питання. Хтось і 14 вольт ставить для буферу. Параметр 29. Вказана низька напруга відключення постійного струму. Якщо доступна енергія тільки від акумулятора, інвертор відключиться. Якщо енергія від фотомодулів і акумулятора доступні, інвертор буде заряджати батарею без виходу змінного струму. Якщо енергія фотомодулів, акумуляторна батарея та мережа доступні, інвертор перейде в лінійний режим і забезпечить вихідну потужність на навантаження. В даному випадку ми вказуємо напругу, яка рахується, що акумулятор вже розряджений. І відповідно, якщо ми живемось лише від акумулятора, то потрібно відключити від акумулятора інвертор. За замовчуванням 22 вольти для 24-вольтової версії. Дивлюсь інструкцію до PowerMer, вказано, що напруга за замовчуванням відключення 20 вольт для 24-вольтової версії і 10 вольт для 12-вольтової версії. Якщо взяти, що 20 вольт ділю на 8, по 2,5 вольти на комірку, це для літій залізофосфата в принципі нормально, але я встановлю десь 2,8 вольта на комірку на 8 штук, 22,4 вольта для відключення по низькій напрузі. Якщо відповідно це 12-вольтова версія, то по 2,8 вольта на одну комірку виходить 11,2 вольта. А якщо 10 вольт, як за замовчуванням PowerMer каже, то це виходить по 2,5 вольта на одну комірку. Ще стосовно цих напруг відключення і поєднання із БМС-кою акумулятора. Потрібно, скажімо так, щоб в БМС-ці напруга була нижча, щоб БМС-ка не відключила нам акумулятор раніше, ніж інвертор відключиться. Тому що відключення
коли ми просто відключаємо акумулятор, коли БМС відключить акумулятор від інвертора, це не є добре. І навіть в якихось режимах він може вийти з ладу. Тому краще налаштувати, наприклад, 2,8 вольт на комірку для літій залізофосфата. Це відключення буде саме інвертора, його налаштування. 2,8 вольт на одну комірку на 8, значить 22,4 виставляю на інверторі, а щоб БМС відключала вже, наприклад, на 2,5 чи на 2,6 вольт, трошки на нижчу напругу. І тоді не буде конфлікту. Інвертор відключить на 2,8 вольт на комірку, а БМС відключить на 2,5-2,6 вольт. І все буде гарно працювати. І ще по параметру 26 напруга об'ємної зарядки, також стосовно роботи з БМС-кою. Якщо у нас акумулятор літій залізофосфатний, і я виставив, наприклад, 3,55 вольт на одну комірку, то в БМС-ці, відповідно, повинна бути виставлена трохи більша напруга відключення. 3,6, наприклад, 3,65. Критичного нічого не буде, БМС просто відключить на заряд акумулятор, навіть якщо інвертор буде намагатись перезарядити акумулятор, БМС його відключить. Але в цьому немає необхідності, тому виставляємо в БМС, наприклад, аварійне відключення на 3,6 вольт, 3,65, а у інверторі 3,55, наприклад, на одну комірку. І не буде ніякого конфлікту. Інвертор спочатку відключить заряд, а БМС вже відключить, якщо комірки сильно розійдуться по напругам і якась буде одна виходити за межі 3,6 чи 3,65 вольт. 30-й параметр – це вирівнювання АКБ. На англійській версії він звучить як Battery Equalization. Бачимо, що можна вмикнути цей параметр тільки якщо в програмі 5 вибрано Flooded режим або режим користувача. Цю програму можна налаштувати. Для чого потрібен режим вирівнювання акумулятора? Якщо у нас звичайний режим заряду постійний Constant Voltage, цей bulk режим, і він може, скажімо так, в цьому режимі може бути недостатньо часу для балансування комірок, якщо це той же літій залізофосфат чи літій іон. І акумулятор, відповідно, швидко напруга піднялась до заданої напруги у bulk режимі. Балансування комірок не встигло пройти ідеально. Напруга опустилась до floating напруги, яка задана, і вирівнювання комірок відбулося не ідеально. І для цього є режим саме вирівнювання, який можна активувати. І в параметрі 31 можна задати саме оцю напругу для вирівнювання, щоб вона була вищою, ніж напруга bulk режиму, яку ми задаємо у 26-му параметрі. Там ми задали, наприклад, 3,55 вольт на комірку для літій залізофосфатна, а тут у режимі вирівнювання можна задати, наприклад, 3,65 вольт на одну комірку. І на 8 штук для 24-вольтової версії це буде 29,2 вольт. Діапазон налаштування вказаний, що для 24-вольтової версії від 25 до 31 вольти можна задати. За замовчуванням 29,2 якраз та напруга, про яку я казав, 3,65 вольт на одну комірку. І, на мою думку, вона ідеально підходить для літій залізофосфата, щоб, наприклад, там раз в місяць, або раз там в тиждень, чи раз у 2 тижні проводити таке вирівнювання. Я не впевнений, що цей режим потрібно активовувати, якщо у вас акумулятори гарні, однакової ємності і не розбігаються по напругам. В такому випадку цей режим можна взагалі не активовувати. А якщо у вас є проблема з розбігом по ємності, і можна відповідно його активувати, і в параметрі 33 можемо задати час вирівнювання заряду. Це скільки у нас хвилин буде тривати саме ця висока напруга для вирівнювання акумулятора. 60 хвилин включено за замовчуванням. Діапазон настройки від 5 до 900 хвилин. Крок 5 хвилин. Відповідно, 60 хвилин, значить 60 хвилин буде ця напруга 3,65 вольт на одну комірку. І за цей час активний балансир на БМС-платі має вирівняти комірки в ідеал. Якщо недостатньо, можемо включити 2 години там, чи 3, скільки нам потрібно. Підбираємо в залежності від ваших акумуляторів і чи взагалі ми його включаємо. Час очікування вирівнювання заряду
120 хвилин за замовчуванням. Це мається на увазі, що коли напруга із булк режиму заряду CV Voltage 26 параметра опустилась вже до floating заряду 27 параметр, інтервал, через який почнеться це вирівнювання акумулятора. 2 години за замовчуванням. Значить, пройшло 2 години і тільки тоді у нас відбувається вирівнювання заряду. Типу, хімія в акумуляторі проходить процес стабілізації певної, і через 2 години напруга ще раз піднімається і проходить вирівнювання. Можемо змінити за потреби, в принципі, 2 години, ну чому б ні, може бути. І далі параметр 35, інтервал вирівнювання. Можемо задати, що раз на 30 діб буде відбуватись саме ця процедура вирівнювання. Якщо у вас, я ж кажу, розбігаються комірки сильно, можете зменшити. Не раз 30 діб, а раз в 2 дні, в тиждень, скільки потрібно, виставляйте. Я взагалі не впевнений, що буду активувати це вирівнювання АКБ, тому що батареї, в принципі, мають однакову ємність. Подивлюсь в процесі роботи, наскільки буде розбігатися комірки, і подумаю, чи буду його активувати. І параметр 36, останній, це вимірювання активується негайно. Можна активувати в ручному режимі вирівнювання. І почнеться вирівнювання акумуляторів. Типу, можемо, щоб у нас було інтервал вирівнювання відключений, щоб у нас не відбувалося вирівнювання в автоматичному режимі, а вирівнювати лише в ручному режимі. Зайшли в меню в 36 параметр, активували і все. Відбулося вирівнювання батарей підвищеною напругою. Ще стосовно параметра вирівнювання акумуляторних батарей, параметр може бути корисним для свинцевих акумуляторів для руйнування сульфатації. Для десульфатації напруга має бути більшою, ніж звичайна робоча, яка саме, дивіться, читайте певну літературу чи форуми, може бути, наприклад, 14,5 чи 15 вольт навіть. Я не знаю, яка точно, потрібно вивчати цей момент більш детально. Але для свинцевих акумуляторів це може давати гарний результат для десульфатації акумулятора, щоб він прослужив довше. Також вказано, що запобігає накопиченню негативних хімічних ефектів для кислотних акумуляторів саме. І по графіку бачимо, як проходить заряд. Спочатку булк режим накопичення, скажімо так, напруги. Напруга поступово росте по мірі зменшення струму. Режим абсорбації накопичення енергії. Коли заряд завершився, напруга знижується до floating, до плаваючої, і потім вже через певний час включається цей режим вирівнювання через час, який ми задали, наприклад, через 2 години, як там було за замовчуванням вказано. І відбувається вирівнювання акумулятора, напруга підвищується, і підвищена напруга прикладується на певний час до акумулятора. І потім знову зменшується до плаваючого цього режиму буфера. От вказано, що після режиму вирівнювання контролер повернеться до плаваючої стадії, до floating режиму. В цій українській версії інструкції ще є інші параметри, яких немає у моєму інверторі сонячному від PowerMer. Тому, якщо комусь потрібно, можете подивитись параметри, я їх промотаю. І, напевно, в залежності від конкретної моделі, ці параметри можуть відрізнятися, тому дивіться, порівнюйте із своєю інструкцією, яка була в комплекті до інвертора. Коди несправностей показані і розшифровані. Якщо з'являється код несправності без цієї букви F, просто 01, 02, 03, то можна його розшифрувати і побачити, з яким саме вузлом є проблема. Індикатор попередження, розшифровка кодів попередження. В інструкції, бумажній версії інструкції до мого інвертора коди закінчуються на 15-му коді. 16-й і нижче немає цих кодів індикаторів попередження. Тому дивіться, яка саме у вас версія. Піктограми на головному екрані можуть відображати різні режими роботи інвертора і різні параметри. Це і напруга на виході,
частота вхідна, одночасно і напруга на виході, напруга на батареях, струм від сонячних панелей, потужність від сонячних панелей. Ці всі режими можна переключати стрілками Up і Down і вибирати необхідний параметр для відображення. Ще бачимо таблицю з параметрами специфікації. Я не буду перекладати її. В принципі, тут все зрозуміло. Напруги вхідні, які межі, частота і так далі. Коефіцієнт корисної дії вказаний більше 95%. Якщо батарея повністю заряджена, час перемикання 10 мілісекунд, режим UPS. І показано, що при зниженні напруги вхідної менше 170 вольт, вихідна потужність буде знижена. І при значенні 90 вольт вихідна потужність складе 50%. 90 вольт це взагалі дуже низька напруга. Режим інвертора вказана пікова ефективність 91%. В принципі, це те, що я отримував на практиці, результати схожі. Overload Protection 5 секунд допускає перевантаження більше рівне 150%. 10 секунд перевантаження від 110 до 150%. І параметр Surge Capacity перекладається як стрибок потужності, напевно, пускова потужність. Двократне перевищення номінальної заявленої потужності на 5 секунд. Цікаво. Типу 6000 Вт може бути пускова потужність на 5 секунд для запуску якогось двигуна, наприклад, і так далі. Останній параметр No Load Power Consumption. Вказано, що для версії 1,5 кВт це значення менше 25 Вт, і для 2,4 кВт менше 30 Вт. А для своєї 3 кВт версії інвертора я заміряв, то значення було близько 25-30 Вт, в принципі, в цих же діапазонах приблизно. І бачимо табличку з цими ж значеннями для більш потужних моделей. 3,2 кВт, як в мене, і 5,2 кВт. Вказано менше 30 Вт потужність холостого ходу і менше 35 Вт. Ще хочу подивитися табличку із струмами заряду і режимами заряду. Показані дві моделі на 1,5 кВт і 2,4 кВт, 12 вольтова версія і 24 вольтова версія. Струм заряду вказано максимально 60 А і для одного інвертора, і для іншого. Напруги ці Bulk Charge Voltage і інші, вони налаштовуються в параметрах, як ми вже бачили. Floating Charging Voltage також налаштовується. Бачимо графік заряду. Виглядає таким чином. Значить, червоним кольором показана крива струму, а чорним напруги. І спочатку струм у нас іде однаковий, постійний. На графіку бачимо bulk режим Constant Current, вказано, що це постійний струм. І по мірі заряду струм починає зменшуватись. Це показано на графіку як T1, абсорбація. Режим абсорбації, Constant Voltage, постійна напруга. І на цьому ж графіку T1 напруга вже піднялась до певної величини і є постійною. А струм починає зменшуватись. І по закінченню на графіку T1 інтервалу напруга починає зменшуватись і підтримується на рівні Floating Voltage буферного режиму. На графіку так показано, наче струм там ще буде досить довго заряджатися акумулятори. Для деяких акумуляторів може це дійсно так буде, для залізофосфатних, в принципі, там вже струму майже не буде взагалі у буферному режиму. Тільки якщо акумулятор може буде мати струм саморозряду, то тоді
буде протікати якийсь струм саме на цьому графіку буферного режиму. На графіку ще бачимо напруга на комірку, вказано 2,43 вольта, в лапках 2,35 і 2,25. Не дуже розумію, про які комірки вони вказували в даному випадку. Для мене трохи секрет. Бачимо MPPT Solar Charging Mode, що для сонячних панелей вказана потужність заряду 2000 Вт для 1,5 кВт версії. Досить цікаво. І 3000 Вт для 2,4 кВт версії. Типу більше за номінальну потужність інвертора. Номінальна напруга сонячних панелей вказана 240 вольт, хоч і діапазон від 90 до 430 вольт постійного струму. І максимальна напруга 450 вольт. Максимальний струм заряду, включаючи мережу і сонячні панелі, 80 А. Температурний режим, тому що можна працювати, інвертор може працювати від мінус 10 до плюс 50 градусів Цельсія. Вологість повітря від 5 до 95% без утворення конденсату. І вага 4 кг і 5 кг відповідно. Версія на 3,2 кВт, 24 вольти, 48 вольт і 5,2 кВт 48 вольт. Струм заряду бачимо відповідно 80 А, 60 А і 80 А. Напруги так само там відрізняються і можна їх вручну задати. Графік заряду такий само. Максимальна потужність сонячних панелей на заряд для 3200 Вт інвертора це 4000 Вт потужність сонячних панелей. І там бачимо 5 кВт для інвертора 5200 Вт. Така цікава градація у них йде. Номінальна напруга сонячних панелей також 240 вольт. І масив вказано від 120 до 450 вольт. Ну, це інвертор трошки інший, ніж той, що в мене. Тому в мене вказано від 90 до 450 вольт. І максимальна напруга по сонячному входу 450. Тому дивіться конкретну інструкцію до свого інвертора, бо можуть бути відмінності. Максимальний струм заряду від сонця і від мережі 80 А в будь-якому випадку. Не більше, ніж 80 А для будь-якого контролера інвертора. Вага, бачимо, для цих інверторів вказана 7,95 і 8,5 кг. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Якщо будуть якісь запитання, можете задавати в коментарях або свої думки чи пояснення, що стосовно параметрів також буду радий почути. Всім дякую за перегляд і гарного дня.